в середньому так. Деякі люди намагались, могли протриматися до перебані, пласті, будь-які плавучі бочки. Дай мені їх робити. Це не виходить, там не береться. Легко вилізло. Це навики чи? І навики плюс спеціальне спорядження. Спеціальне спорядження. У звичайної людини легко це не вийде. Поповзли. Чува себе, які дерев. Якщо ви помітили людину, яка попала в біду на кризі, спочатку обов'язково зателефонуйте у службу порятунку. Якщо ви фізично розвинуті і впевнені у своїх силах, ви можете їй намагатись допомогти. Використовуйте будь-які плавучі предмети з позитивною плавучістю, гілки дерев, паски і так далі. Але ні в якому разі не підходьте до людини, тільки підповзайте. Якщо ви людину врятували, вибрались з крижного полону, ні в якому разі не ставайте одразу на ноги. Відкочуйтесь і повзіть якомога далі від місця пролому, повзіть до берега. Після цього людину якомога швидше потрібно передати лікарям швидкої допомоги. Якщо це вчасно не станеться, надавайте їй першу домедичну допомогу. Обігрів – це саме дієве. Звільніть її від мокрої одежі, від зайвої мокрої одежі, заверніть у щось сухе, дайте гарячий напій, якщо є можливість. І передавайте якомога швидше лікарям. Головне не ставати на ноги, тому що ви збільшуєте
збільшуєте тиск на кригу. І коли ви розпластались, ви зменшуєте, ви на більшу площу створюєте тиск. І тому більше шансів, що крига не проломиться і що вам вдасться по неї доповзти до безпечного місця. До потерпілого бажано підходити не фронтально. Якщо ви підходите фронтально, між потерпілим і собою бажано вставити якийсь предмет, за який він схопиться. Чому? Людина бореться за життя, він на інстинктах, і він може почати вас топити. Навіть не бажаючи це просто будуть інстинкти, тому це небезпечно. Краще, якщо ви провалились разом з ним, то вже підійти ззаду і зробити захват, і так намагатись вибратися, але щоб людина не могла на вас залізти. Тут треба полягатися тільки на себе, на свою фізичну форму, тому що тут дуже важливо, як ти скоординуєшся. Наприклад, ти провалився, і хто себе може зразу опанувати і вибратися, розуміючи, що робити. Хтось розуміє, але не може то зробити, тому що паніка охоплює, і паніка – це наш найголовніший ворог. Тому головне не панікувати, покликати на допомогу, якщо ви можете в змозі, якщо ви тримаєтесь за лід, якщо є якісь підручні засоби, наприклад, десь якась коряга чи якийсь лід, друг один на одному перемерз, ви можете зачепитися і триматися, і кликати ще раз, когось просити, кричати. Якщо не можете, немає такої можливості у вас, то намагатися вибратися самому. Та? Як це можна зробити? По-перше, вам треба все ж таки знайти лід, де буде вже не крихкий, тому що чим більше ви будете завалюватися на лід, тим швидше і скоріше він буде провалюватись. І коли ви знайдете ту товщину льоду, яка не провалюється, ви на неї збираєтесь, впираєтесь локоточками один у другим, потім піднімаєте ніжку, перекочуєтесь і відповзаєте. Якщо не можете так, можете спробувати спиною на лід повернутися, підштовхнути себе. Але це ж все ж таки залежить від кожного фізіологічно і все ж таки без паніки, це найголовніше. Чим спокійніше ви будете себе поводити, тим спокійніше і легше вам буде вибратися з ситуації. Маюсь, я опустилась, і тут дуже важливо не піти під лід, якщо навколо ще є лід. Тому якщо ви схопилися за кригу, краюшку якогось, то тримайтеся, тому що це дуже важливо. Бо люди в паніці йдуть під літ, а взагалі без, під літ пішов і все. За минулий рік, 22-й рік, на воді загинуло 33 людини і 7 людей врятовано. Якщо говорити за саме зимовий період, грудень 21-го і 2 місяці 22-го року, то за минулу зиму на воді загинуло 5 людей і одну людину ми врятували. Звичайно, якщо порівнювати позаминулі роки, це набагато менше, але все ж таки спричинено, скоріш за все, не безпекою людей, а з тим станом, що у нас в країні, там, що у нас війна. Тому все ж таки, окрім того, що рашисти забирають наше життя, хочеться все ж таки достукатися до людей, щоб вони були пильними і не втрачали власне життя за таких умов. Як вже казали наші рятувальники, на льод небезпечно виходити. Звичайно, ми проводимо роз'яснювальну роботу. Поки ми проводимо роз'яснювальну роботу серед населення не на водоймах, а біля водойм, тому що на водойми небезпечно виходити. І, звичайно, своїх інспекторів також ми зараз не виводимо на льод. Хоча все ж таки рибалки є. І навіть зараз ви можете подивитися на цьому намісному льоду, але рибалка сидить. Тому ще раз закликаємо всіх наших громадян категорично не виходити на кригу. Вже за ці 10 днів цього року на воді вже загинула одна людина у нас у Києві. Тому на льод категорично виходити заборонено.